Я вийшла буквально на кілька хвилин в прямий ефір. Я тільки що прийшла з двору, в мене знову полилася пісня в потоці. Я не знаю, звідки беруться ті пісні. Я колись була малою, ходила в садочку, співала. Але я була в такому стані. Я хочу вам просто передати по свіжій пам'яті, поки я пам'ятаю. Я була в такому стані, коли я зрозуміла, яке це відчуття, коли ти себе знаходиш. То відчуття, коли ти себе знаходиш, не передати словами. Тобто, знаєте, якби порозкидувані от пазли дитячі, так? І коли ти не знаходиш себе, коли ти розгойданий, от уявіть себе, от це є ви. От я така була роздерта, я не бачила отої картини основної. Коли я розривалася між тим, що я повинна робити, отим дипломом магістра польської філології, і тим, що я хочу робити. І повірте мені, консультація з пошуку покликання перевернула моє життя. Я на такі консультації ходила 3 рази. Просто 3 рази. І платила великі суми грошей, можливо, навіть останні гроші, але я розуміла, що це мені було потрібно. Але воно мені дало величезний скачок вперед. І чим відрізняється мій метод? Коротко розповім. Коли я була на консультації, мені просто ставили запитання, я була в шоці від тих питань. Я розуміла глибоко, що я відповідаю сама ж на свої запитання. Але тоді помінялося щось в голові. І мій метод якраз зорієнтований на те, що я читала ваші відповіді, я читала довжелезні листки, я вам кину сторіс подивитись, вони просто просто нерозбірливим почерком, треба було людям це все читати. Тепер я працюю так, я даю питання, людина пише в тиші і спокої обов'язково від руки, тобто, якби, в потоці, коли її ніхто не заважає, вона чує ту свою душу. І потім ми зідзвонюємося на живу розмову. Я конспектую відповіді, те, що я маю почути з тих відповідей, коли людина мені читає. Так? І потім вимикається зв'язок, і я наговорюю голосовим свій аналіз. Чому аналіз? Тому що ви потім цей аналіз зможете прослуховувати безліч і безліч разів. І десь на підсвідомості, коли ви будете, воно не зникне, от жива розмова зникла і все. А коли ви будете це прослуховувати, ви будете вдумуватись і розуміти, що все-таки в тому всьому закована істина. Якщо повертаючись до тих пазликів, от пазлики, вчора я сьогодні записувала для вас відео, а сьогодні ще розкажу в прямому ефірі, що коли ти себе знаходиш, ті картинки, вони складаються. Вони стають одним цілим, і просто ти вже не зможеш собі далі брехати, ти більше не зможеш себе зраджувати, собі зраджувати і робити те, що ти не любиш. І тоді оця картина, вона стає одною. От як дві частини твоєї душі, вони зливаються воєдино. І ти ціле життя, ти так якби живеш за стінкою, ти хочеш одне, а десь далеко ти робиш те, що тобі чи то нав'язали, чи те, до чого ти ніби привик. І душа твоя розривається і кричить, що щось не так. І спеціально тобі життя закриває двері. Воно закриває тобі двері і каже, не туди ти йдеш. От вчора в мене був такий прикрий досвід. І ще раз мені мій чоловік навіть каже, ти не робиш те, що ти маєш робити. Коли я вчора сиділа і робила той голосовий аналіз людині, я плакала при тому. Я записувала голосове, я просто плакала. Бо я настільки відчувала ту людину. І коли мій чоловік проходив по коридору і казав, оце є твоє. Польська не на 100% твоя. Це є мій навик. Але тепер подивіться, чи втрачати той навик, який виробляється в людини роками, тобто навик, доведений до автоматизму? Чи варто його втрачати, отой навик? Не варто, тому що до мене сьогодні пишуть люди з Польщі і кажуть, Оля, я нарешті наважилась вам написати, всі вчать ту мову, всі там ще щось роблять, а я так сиджу, допоможіть мені.
У мене крик душі, допоможіть. І ще одна жінка каже: ви моя остання надія на те, що я вивчу ту польську мову. Я розумію, що теж польська мова, оці уроки і так далі, це теж допомога людям. І я, напевно, мала це теж пройти, хоча не горіла тим на 100%. Це було як просто я це роблю, роблю це добре і все. Тобто це більше там було розуму, більше от вміння мого. А сама душа моя хотіла чогось інакшого. Тому що я завжди любила говорити з людьми. Я говорила про високі матерії, про душу, про те, що хвилює кожного з нас. Я бачила сильні сторони, я бачила навіть свого тата і казала йому: вам треба робити то і то. Ваші знання і ваші вміння потрібні світові. А він каже: та таких вже багато, та куди я попруся, та на що мені того? Я кажу: тату, ну як таких багато, якщо я не вмію зробити ті сходи дубові, як я не вмію зробити ту шкатулку таку, а ви вмієте, тату, як це не ваше? Як ви недооцінюєте того? Я бачила якби його наскрізь. От коли я говорила на живій розмові з дівчинкою і кажу їй, що все добре, але тебе ще щось болить, ще щось не так з тобою. Які в тебе стосунки з батьками, з сім'єю? А вона каже, вона, вірніше, не каже, вона почала плакати. І вона каже: звідки ти знала? А я просто відчуваю, що в ній є то світло, вона на правильній дорозі, але та травма з дитинства, вона просто не дає йти вперед. Я знаю, що таке травми з дитинства, і я знаю, наскільки важко того позбутися. І це пропрацьовується не за рік, не за два. Я ходила і до психологів, і до коучів, і до польських, і до українських, і до ще якихось, до всіх. Я, як шалена, скуповувала курси, тренінги. А потім, коли я вже схаменулася з тим всім, я зрозуміла, що стоп, відповіді всі в мені. Я і так все це знаю. От. Але до цього треба було прийти. Треба було промучитись, пережити то все. І знаєте, отой метод мій, пошуку себе, він прийшов в потоці. Він прийшов просто, знаєте, якийсь конект з Всесвітом. І як інструмент, так само, як ті відеоуроки, коли я була вагітною, моя підписниця сказала: Оля, запиши те, що ти вчиш на відео. І я почала це писати. А потім, коли я почала розвивати польський блог, мені захотілося все-таки пізнавати, допомагати людям пізнавати себе, розвивати себе. Я провела той перший марафон, потік. Я не знаю, звідки в мене виникла ідея, щоб люди писали від руки. І я потім це їм читала, наговорювала голосове. Я просто робила це як експеримент, як дитина бавиться оцими ж пазликами, іграшками. І коли я почала їм це читати, наговорювати, я розумію, я це роблю безкоштовно, так? Але я розумію, що люди мені пишуть відгуки самі і кажуть: Оля, так, я це знала, як ти? І вони йдуть, і я потім проводжу ще один безкоштовний потік, третій, другий. Я розумію, що в тому щось є, що в тому моє якесь покликання. І от що робиться з людьми, коли я їм показую самих себе. Хтось починає малювати, хтось починає ще щось робити. Це не передати словами, ти сидиш і ти просто наповнюєшся від того, що ти щось зробив для тих людей, що ти відкрив якесь своє вміння, яке служить тим іншим людям. Це просто не передати словами. Але ви знаєте, зараз я стикаюся з тим таким, і це ранить моє серце, така людська озлобленість, нерозуміння. Я просто відчуваю це все, так, енергетичному рівні. Заздрість. Скільки в тому світі роботи для таких людей, які цікавляться самопізнанням, пізнанням своєї душі. І
Якраз такі люди, які хочуть почути себе, вони якраз майбутні провідники, тому що я сама ходила, я ж кажу, я можу себе назвати якимось провідником до себе, я ж сама ходила на таку консультацію з пошуку себе і до такої ж людини. І я, бачите, я займаюся тим же, бо був внутрішній відклик. Можливо, для мене теж колись оце все було як якісь високі матерії. Але чим більше я занурювалася, я розуміла, що в тому й схована суть. Найважливіше наше завдання – це є знайти себе, почути себе, бути собою, от вимкнути той розум свій, не думати, що скажуть інші, а що про мене подумають. Але ти ж це хочеш робити. Якщо ти хочеш там бути візажистом, але ти працюєш економістом, і ти зраджуєш собі і робиш те, що ти не любиш, тільки тому, що хтось щось про тебе подумає, от вдумайтеся в ті слова. Я розумію, що ми вгрузли, нам важко, нам потрібно платити за хату, але ви розумієте, що там, де ти, де неулюблена робота, там депресія, там нереалізованість, там відсутність грошей, там нічого нема. Я була там, я знаю то відчуття. І зараз, коли я починаю ставати на ту свою істинну дорогу, я вам показую на своєму прикладі, що можна себе знайти, що в мене був страшний біль. У мене був страшний біль, я шукала себе роками, скільки я тут живу на імміграції. Я не могла, я ходила як зомбі, я вже замучила всіх, і маму, і тата, і чоловіка. Як мені? І він мені вже казав, ну коли ти нарешті себе знайдеш? Ну коли ти вже заспокоїшся? Коли ти вже схаменешся? А я не могла, ну розумієте, ну... Воно мене мучило, воно мене муляло. І це не робилося за день, за два. Але я хочу, щоб ви просто от розуміли, що це якесь, можливо, послання, чи як, що можна себе знайти, можна от зліпити ті два пазлики, які от один йде в ту сторону, один є в ту, і можна їх стулити докупи. Просто, розумієте, ми в тому хаосі думок не можемо розібратися, чого ми хочемо. Бо нам ніби подобається то, подобається і то, і то. І коли ти дивишся на людину, говориш з нею. От я дивлюся і кажу, ну, ви самі не можете зібрати себе, немає чіткості в вас. Отак, як мені тоді, я сама не знала, чого я хочу. Чи я коуч, чи я письменник, чи я викладач польської, чи я філософ, чи я психолог, чи я ще хтось. А треба було просто бути собою, знайти ту свою сильну сторону. Тому що я, по суті, ціле життя допомагала людям шукати себе. До мене люди приходили чи на заняття з польською, я їх мотивувала, я їм казала, робіть то-то, ну, якось вселяла ту віру. Вони мені, не просячи, вони просто перша незнайома людина при зустрічі мені виливала всю душу. Тобто, розказувала про свої проблеми, як там чоловік п'є, як той її б'є, як той її ще щось. Просто вони бачили по мені, що я проста людина, що я з себе нічого не показую. Ну, я така, яка я є. І люди то відчували. Ну, просто, знаєте, якби злітає та маска. Тому що, коли ти говориш незнайомою людиною, в тебе зразу маска. В тебе зразу таке... А треба ж, ну, щоб про мене подумав, ну, маску вдягає людина, але в сім'ї, там, з рідними, ми ж є самі собою. От я зараз є сама собою, мені там прямий ефір, не прямий. Я просто показую, що можна бути самим собою. І той, це таке відчуття, як дитина. От в дитини вимкнутий розум. От вона робить те, що вона хоче. Просто, вона просто може годинами...